Набережна імені. У Дніпропетровську вийшла книга журналіста Ігоря Родіонова, присвячена будівельникам унікального об'єкта на Дніпрі. У ній як усе починалося і найяскравіші факти. Звідки під набережною залізничні рейки? Чому вона зводилась під грифом «таємно»? І як на воді навпроти готелю Дніпропетровськ виступав відомий ілюзіоніст Ігор Кіо? Усі деталі – далі. 5 років роботи, декілька сотень інтерв'ю та стільки ж фотографій, історія набережної на 160 сторінках та ще й на відеодиску. Тут спогади тих, хто забивав перші кілки. За будівництво Дніпропетровської набережної бралися декілька разів. Вперше у 1934 році, але тоді через брак коштів зробили лише невелику ділянку. Будівництво відновили у 40-му, та тоді завадила війна. І лише наприкінці 50-х років минулого століття на прибережну смугу Дніпра вийшли перші геодезисти. Усе почалося з будівництва Аульського водоводу та величезного колектора. Мережі проклали по правому берегу Дніпра. Аби закрити їх, вирішили створити набережну. Її почали зводити за кошти міських підприємств і фактично у таємниці. На набережну не було спеціального державного фінансування. Строїли втихаря, попросту говоря, втихаря. Нікому об этом не сообщали. Тоді ж набережною пустили й залізничний паровозик із незвичайним рейсом, що не значився в жодному розкладі. Павловська затока, Мандриківка. Залишки рейок знайшли вже під час нинішньої реконструкції. Старий ретропаровоз тягнув думпкари, гружені шлаком. А шлак брали на заводі імені Петровського. Бориса Мільмана, керівника тресту «Дніпроспецбуд», звинувачували у надмірному захопленні набережною. Тоді у пріоритеті мало бути будівництво житла. Борис Якович засмучувався, що його не розуміють, а потім знайшов вихід. Він повертається домой з одного із партхозактива, удручений весь, і водитель йому говорить: «Борис Якович, а що, якщо цю набережну ми назовемо іменем вождя мирового пролетариата? Ну хто нам плохое слово скаже?» Він так посмотрел на свого мудрого водителя, а на следующий день став підписувати всі чертежі набережної імені Леніна, набережної. І що ви думаєте? Діло пішло швидше. Чимало курйозів пов'язані з уже збудованою набережною. На світанку своєї діяльності газета «Дніпровечірній» опублікувала повідомлення про те, що навпроти готелю «Дніпропетровськ» по воді пройдеться ілюзіоніст Ігор Кіо. Народ чекає, що Ігор Кіо має вийти, а він не виходить. И тогда возмущенные читатели стали звонить редактору газеты, в обком партии, брехливая газета «Вечерка». А было это, я вам скажу, 1 апреля. Сьогодні наша 23-кілометрова набережна найдовша в Європі та найкраща в Україні. Єдине, чого так і не вдалося зробити – провести по ній тролейбус з Дніпропетровська та аж до Дніпродзержинська. Як про це мріяв Леонід Брежнєв. Наталія Магда, Дмитро Солодовник. Деталі.